Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 23 вересня на календарі ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Європейська комісія готується рекомендувати розпочати ґрунтовні переговори щодо членства України в ЄС вже в жовтні, але далі це рішення мають ухвалити лідери ЄС в грудні. Втім, на тлі суперечок із Польщею варто згадати ще й про Словаччину. Ця країна є однією з найбільших прихильниць України в Східній Європі, але є ризик, що вибори 30 вересня можуть перетворити її на скептика, тому що перемогу може отримати такий собі уряд умовного Віктора Орбана. Загалом, західні експерти нині розмірковують над тим, що вибори в Європі можуть, бодай тимчасово, але послабити підтримку України. Втім, аналітики Інституту вивчення війни, наприклад, вони твердо заявляють, що всі спроби Кремля посіяти розбрат між Польщею та Україною вже провалилися, тому що за емоціями почався нормальний діалог, а Київ нині продовжує активно готуватися до переговорів з ЄС щодо вступу, і влада запевняє, що нині немає якихось глобальних перешкод для початку цього процесу. Тому давайте докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, видання Bloomberg напередодні повідомило, що Європейська комісія, це виконавчий орган ЄС, готується рекомендувати розпочати ґрунтовні переговори щодо членства України в ЄС вже в жовтні. А при цьому джерела вказують, що очікується, що процес вступу буде багаторічним. Також Європейська комісія може наполягати на прогресі в деяких пріоритетних сферах, включаючи боротьбу з корупцією. Це будуть так звані проміжні кроки. Втім, після того, як комісія надасть свою рекомендацію, лідери ЄС повинні будуть її підписати, швидше за все, на саміті в грудні. Після цього Україна приступить до тривалої процедури завершення реформ і приведення країни у відповідність із законодавством ЄС у понад 30 сферах, включаючи верховенство права та економіку. Тож Bloomberg допускає, що наш шлях до членства в ЄС триватиме доволі довго, але додають, що питання не лише в Україні, але й в рішучості самого Європейського Союзу. Немає жодного прискореного способу пришвидшити складні критерії членства, які зазвичай тривають більше 10 років. Хорватія була останньою країною, яка приєдналася до блоку, і її заявка тривала 10 років, перш ніж її офіційно прийняли в 2013 році. Для ЄС вступ України є критичним випробуванням здатності блоку приймати нових членів і адаптувати процес прийняття рішень. Триваюча війна Росії проти України та попередні заяви кількох інших країн, зокрема на Західних Балканах, також ускладнюють дебати. Ну і крім того, видання зазначає, що відновлення розширення блоку з 27 членів відбувається в критичний момент, оскільки ціллю є забезпечити, щоб країни Східної Європи залишалися в орбіті ЄС, а не в орбіті Росії чи Китаю. Ну і з цього приводу голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вже запевнила, що процес вступу базується на заслугах кандидата, але, за її словами, Україна вже зробила величезний ривок вперед. Ну і щоб запустити процес вступу, Україні необхідно досягти прогресу в реформах. Цього тижня Єврокомісія повідомила, що деякі незавершені реформи, включно з реформою Конституційного суду, прогресують, і що потрібно більше щодо боротьби з корупцією та відмиванням грошей, захисту нацменшин і зменшення впливу олігархів. В той же час Україна завершила реформи управління судовими органами та медіасектором. Разом з тим, минулого тижня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що Україні треба привести у відповідність до рекомендацій ЄС ще 5 тисяч законодавчих актів. Ну і це стане передостаннім кроком до вступу. Тому роботи ще доволі багато. Хоча от у Верховній Раді запевняють, що парламент уже виконав 99,9% вимог ЄС щодо початку переговорів про вступ. Зі свого боку, міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина запевняє, що у Європейському Союзі є політичний консенсус щодо питання початку переговорів про членство України в блоці.
але нашій країні ще потрібно виконати цілу низку умов. За її словами, йдеться не лише про виконання 7 ключових рекомендацій Єврокомісії, Україні також потрібно обговорити це питання окремо з кожною державою-членом, щоб, як вона висловилася, було зараховано голос кожної держави під час розгляду початку переговорів про членство України. Ну і тут цікаво, що урядовий портал Кабміну сьогодні повідомив про те, що Румунія провела навчання для групи державних службовців з України, аби ті могли більш предметно якраз от вести перемовини з кожною окремою країною Європейського Союзу. Метою зазначеної навчальної програми є ознайомлення її учасників з інституційною системою ЄС, секторальною інтеграцією, доступом до структурних фондів, транскордонною співпрацею та економічною політикою ЄС. Такі навчальні програми допоможуть підвищити спроможність та кваліфікації українських експертів євроінтеграційної сфери, які долучені до процесів підготовки до переговорного процесу щодо членства України в ЄС. Тим, як я вже сказав, після рішення Європейської комісії, ще кожна з країн Європейського Союзу має дати зелене світло на вступ України до ЄС. І отут нам доведеться поборотися за прихильність, ну тому що, наприклад, позиція тієї ж Угорщини, вона все ще залишається під питанням. І отут якраз можуть виникнути певні проблеми, бо питання не лише в Угорщині. Наприклад, сьогодні видання «Політіко» виходить з матеріалом, в якому зазначається, що з'являються тривожні підстави вважати, що підтримка України в війні з Росією почала хитатися навіть серед тих, хто найбільше підтримував Україну протягом всієї війни. Видання «Політіко» виділяє в цьому питанні уряди Польщі, Словаччини і, неочікувано, Естонії. Мовляв, от окрім передачі зброї, окрім прийому мільйонів українських біженців, ці країни були найгучнішими прихильниками України на Заході, наполягаючи на жорсткій лінії проти Москви всупереч небажанню таких країн, як Франція чи Німеччина на початку повномасштабного вторгнення. Але тепер видання зазначає, що з'явилися додаткові приводи для хвилювання щодо позицій саме цих країн. Оскільки лідери деяких із цих союзників, які мають важливе рішення, стикаються з битвами за переобрання чи іншими внутрішніми проблемами, а уряди нервують через наслідки приєднання України одного дня до Європейського Союзу, ця підтримка починає коливатися. Найяскравішим прикладом є Польща. Хоча хочеться списати напруженість на виборчий сплеск, є підстави вважати, що вона може зберігатися і після кампанії. Як зазначив західний дипломат, який побажав залишитися неназваним, зернова суперечка між Варшавою та Києвом виявляє глибші побоювання щодо вступу України в ЄС. Ну і отут аналітики, звісно, звертають увагу і на скандальну заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького про припинення поставок нової зброї в Україну. Ну і хоча МЗС Польщі і президент Анджей Дуда вже все нібито пояснили, але, відверто кажучи, ця заява, вона точно залишить певний слід і, наприклад, Вашингтон вже вимагає пояснень від Варшави щодо такої позиції. Хоча, з іншого боку, варто пам'ятати, що у Польщі 15 жовтня пройдуть парламентські вибори, а отже, на жаль для нас, наразі голоси тисяч польських фермерів, вони важливіші для уряду Моравецького, ніж те, якою буде ціна для України. З іншого боку, я би тут ще додав, що нині Моравецький, так би мовити, залицяється до виборців колишнього прем'єра Дональда Туска, які не надто вітають допомогу Україні. Але вибори очікуються не лише в Польщі, але й в Словаччині. Вже 30 вересня словаки обиратимуть новий парламент. Втім, розклад сил перед парламентськими виборами у Словаччині показує можливість повернення до влади колишнього прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо, який говорить про наміри переглянути зовнішньополітичний курс і, зокрема, відмовитися від активної підтримки України. І отут вся небезпека криється в тому, що Фіца називають таким собі другим Віктором Орбаном. Фіц, як і угорський прем'єр, переконує своїх виборців, що зростання цін і будь-які економічні труднощі
є результатом політики Брюсселя, тобто Європейського Союзу. Ну, а ще він стверджує, що санкції Європейського Союзу проти Росії нібито призвели до того, що, цитую, «Росія економічно зростає, а ЄС йде в рецесію». Ну, а отже, Фіц закликає скасувати ці санкції. В той же час західні аналітики, от видання «Політіко», натякають на те, що голос прем'єр-міністра Естонії Кая Калас також став тихішим останнім часом. І все через скандал, пов'язаний з її чоловіком, який, як виявилося, володіє часткою в компанії, яка продовжує вести бізнес у Росії після її вторгнення в Україну. Хоча Кая Калас постійно публічно закликала навпаки компанії виходити з Росії. Втім, в уряді Естонії запевняють, що стратегічно позиція країни не змінюється через якісь окремі епізоди. Ніякі політичні потрясіння не змінять курс країни. У нас постійно відбуваються вибори, у нас постійно виникають внутрішні проблеми, але це не змінює нашу політику. Єдина річ, яку Естонія мала за всі останні 32 роки – це незмінна зовнішня політика. Ну, але насправді не все так критично. Зокрема, Україна все ще має багато сильних прихильників у Європі. І варто визнати, що та слабка позиція Німеччини та Франції на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зрештою, змінилася на доволі рішучу підтримку нашої держави. До того ж, деякі аналітики також зараз додають, що насправді на арсеналах Польщі та Словаччини можливо, не залишилося так багато зброї, яку вони могли б передати. Однак у питанні нашого вступу до Європейського Союзу нам все ж таки доведеться провести кропітку роботу з урядами цих країн. Звісно, диктатор Путін нині тішиться тим, що позиція наших найближчих друзів ЄС виглядає так, що почала хитатися і між нами виникли певні суперечності. Але сьогодні от Інститут вивчення війни доволі влучно висловився про те, що зусилля Росії посварити Україну з її центральноєвропейськими партнерами, ну в тому числі з Польщею, зрештою зазнали невдачі. Аналітики зазначають, що російські удари по українській портовій та зерновій інфраструктурі є частиною кампанії, спрямованої на погіршення відносин України з західними сусідами, в тому числі і з Польщею. Але ці зусилля виявилися неуспішними з огляду на останні заяви польських політиків, зокрема і Анджея Дуди. Дуда роз'яснив заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моровецького про те, що Польща більше не передаватиме зброю Україні. І пояснив, що Польща продовжить виконувати домовленості з Україною про постачання зброї, але не передаватиме нову зброю, яку Польща закуповує для власної армії. Дуда також заявив, що потенційний конфлікт між двома країнами щодо експорту українського зерна європейськими сухопутними шляхами не суттєво впливає на відносини двох країн. Ну і тут я би додав, що не завжди варто зважати, можливо, на якісь внутрішньополітичні заяви тої ж Польщі, тому що у Польщі нині, напередодні виборів, є суперечності не лише з Україною, а, зокрема, от видання Bloomberg пише про те, що між Німеччиною та Польщею розгорівся скандал через незаконну видачу сотні тисяч робочих віз мігрантам. У зв'язку з цим канцлер Німеччини Олаф Шольц вже пригрозив знову ввести прикордонний контроль між двома країнами. Втім, докладніше про все це далі пропоную поговорити з політологом. Володимир Фесенко з нами на зв'язку. Пане Володимире, як завжди, ради вітати. Вітаю вас. Хочу почати нашу розмову все ж таки з питання нашого шляху до Європейського Союзу. От видання Bloomberg пише, що Європейська комісія вже в жовтні може рекомендувати почати переговори про наш вступ. Але далі це рішення, відомо, мають підтримати і ухвалити ще лідери країн Європейського Союзу. От на вашу думку, з ким можуть тут виникнути проблеми? Хто може, ну, почати сповільнювати цей процес? Ну, по-перше, я просто процедуру нагадаю. Зараз це рекомендації Європейської комісії. Вони вважають, що можна вже починати переговори з Україною, з Молдовою. Це рішення має ухвалити саміт Європейського Союзу.
ну, те, що називається Європейська Рада, не плутати за Радою Європи, це інша організація, яка не має відношення до Європейського Союзу. А от Європейська Рада – це саміт лідерів країн Європейського Союзу. Вони от мають зібратися, якщо не помиляюсь, наприкінці жовтня, і ухвалити. Там буде ціла низка питань різних, які вони будуть розглядати. Але, зокрема, от і початок переговорів з деякими країнами про вступ до ЄС. Важливо, от на що зверну увагу. Насправді, зараз суть з усього вже є принципове політичне рішення, як мінімум на рівні Європейської комісії. От Урсула фон дер Ляєн виступала з такою, я б сказав, історичною програмною промовою, де сказала, що Європейський Союз має піти на нову хвилю розширення. Йдеться як про країни на Сході, це Україна і Молдова, так і Західні Балкани. Але лідери країн ЄС це мають ухвалити. Хто може проти нас грати? Ну, одну країну ми точно можна назвати. Угу. На жаль, вона і була, і є нашим опонентом в багатьох питаннях, і по санкціях проти Росії, коли нам допомогу надавали з боку ЄС. Але вони врешті-решт погоджувалися, на що звернув увагу. І по санкціях проти Росії, і по допомозі України вони погоджувалися. Йдеться про Угорщину. Про режим Орбана, про уряд Орбана. Тому що в самій Угорщині немає такої, от я б сказав, чогось антиукраїнського, якоїсь фобії проти України. А от режим Орбана точно працює проти нас, тому що у нього є такі, я б сказав, постімперські амбіції. Не такі великі, як у путінської Росії, але, на жаль, є. І вони спрацьовують, не тільки по відношенню до нас, але з нами там ціла низка конфліктів. І мовне, і освітнє питання, і намагання контролювати угорську меншину на нашій території, і багато чого іншого. І зараз вони можуть скористатися можливістю, щоб висувати нам різні ультиматуми в процесі перемовин. Тому на перемовини вони можуть дати згоду суто тактичних міркувань, тому що в процесі перемовин вони можуть тиснути на нас. Перемовини не гарантують членства. А от можливість тиску – да. Так що я не думаю, що зараз буде блокування початку переговорів. Може бути, знов таки, суто тактичних міркувань, щоб продемонструвати, що ми можемо тиснути на процес, можуть затягнути, можуть відкласти це рішення, висунути нам додаткові вимоги, скажімо так, нові домашні завдання для нас. От таке можливо. Але я думаю, що все ж таки Брюсель і більшість країн Євросоюзу будуть тиснути, щоб не було от такого маніпулювання з боку однієї країни. На жаль, нинішнє загострення з Польщею, і по зерновому ринку з деякими іншими країнами, це Словаччина, і там, по аграрному ринку ще там і деякі інші, там, наприклад, та ж Болгарія, наприклад, можуть виникнути проблеми. Взагалі, в процесі майбутніх перемовин з Європейським Союзом саме питання аграрного ринку, воно буде одним з найбільш складних для нас. І наші вже готуються. Я знаю, і уряд, і наші аграрії вже готуються. Вже є плани, мені здається, в жовтні якраз мають відкрити представництва наші аграрії в Брюсселі, щоб працювати з Європейською комісією, з європейськими структурами. Це правильно. І це, між іншим, мають зробити і всі інші наші галузеві спільноти. Це такий нормальний цивілізований лобізм в контексті і в процесі європейської інтеграції. Але тема зернового ринку, вона зараз дійсно дуже гостра, і це буде проблема. Тим не менш, це не буде такою, я б сказав, абсолютною перешкодою. Тут можна шукати компроміси. І зараз, слава Богу, почалися перемовини нормальні. Обидві сторони, скажімо так, зробили крок назад. Я маю на увазі не тільки нас, а, наприклад, от і ситуацію з Словаччиною теж, в які теж, між іншим, вибори. Зараз негативно впливають і в Польщі, особливо в Польщі, і певною мірою в Словаччині, теми виборів. Вони створюють конфліктний політичний контекст. Але по аграрному ринку нам доведеться домовлятися, шукати, по-перше, компроміси по
квотах на ринках різних видів аграрної продукції. Від зерна, ну тут у нас найбільш такі потужні позиції, і тут складніше буде домовлятися, але можливо. І до овочів, фруктів, там меду і так далі. Тому ми маємо претендувати, будемо претендувати на певні квоти. Є ще одне питання, яке хвилює багатьох аграрних виробників в Європі, зокрема і в Польщі, і не тільки. Це субсидії. Найбільша субсидія з європейського бюджету для аграрників. А оскільки ми аграрна країна, як і Польща значною мірою, то тут ми конкуренти. І от тут я зазначу, це поки що неофіційна інформація, але я знаю, що така пропозиція є у наших фермерів. Вони кажуть, що готові відмовитись від європейських субсидій. Ми готові заради того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, щоб ми отримали квоти на європейському аграрному ринку, щоб ми готові відмовитись від оцих субсидій. Ну або там мінімальні можуть бути субсидії. І це наш, я б сказав, конструктивний підхід. Це якраз компромісна позиція. Ми хочемо отримати наше місце в Європейському Союзі, зокрема і на аграрному ринку, але ми готові відмовитись від тих додаткових грошей, які отримують конкуренти, фермери в інших країнах. От така приблизна ситуація. Тому проблеми будуть протиріччя вже є, будуть дискусії складні, будуть перешкоди, іноді штучні, от з боку Угорщини, тієї ж уряду Орбана, точніше. Але, тим не менш, я вважаю, що, в принципі, все це можна подолати. Головне – не йти на емоціях. Головне – раціонально працювати, мати чітку стратегію і тактику. Оце важливо – стратегія і тактика. Як реагувати на конкретні ситуації, на конкретні проблеми, які можуть бути конкретні пропозиції з нашого боку, компромісні, але так, щоб відстоювати врешті-решт наші стратегічні інтереси. По Польщі я дуже сподіваюся, що після завершення виборів в середині жовтня, ну і після створення нової коаліції, скоріше за все, буде коаліційний уряд, ситуація певною мірою заспокоїться. Стратегічно, політично в першу чергу, Польща зацікавлена в членстві України в Євросоюзі. Це їх політичний інтерес ще з 90-х років, і вони цього не приховують. І я думаю, що от саме раціональність в розумінні своїх власних інтересів відновить партнерські відносини між нашими країнами. Пане Володимире, щодо заяви Матеуша Моровецького про нібито припинення постачання зброї Україні, ну нібито вже МЗС Польщі, Анджей Дуда вже прояснили ситуацію, пояснили, що він мав на увазі. Але знаєте, мене тут дуже сильно хвилює питання, а чи немає ризику того, що Польща ну просто вичерпала вже свої запаси допомоги, і тому і лунають у такі заяви Моровецького? Ну, певною мірою. Ні, заяви все ж таки обумовлені окремих польських політиків. От я б зараз радив всім, і колегам-політологам, і журналістам, і всім коментаторам, особливо блогерам, яких зараз багато, не кажіть Польща. От як кажуть іноді, США від нас вимагають виборів. Виборів вимагають там окремі американські політики, як і окремі європейські. Але офіційних вимог до нас таких немає. Тому не треба узагальнювати. От це просто важлива порада через вас, тому що іноді це сприймається, що от Польща нам висуває якісь вимоги або ставить перед нами конкретні ультиматуми, або там щось забороняє. Ні. В даному випадку йдеться про прем'єр-міністра Польщі, але про конкретну людину. І те, що думка цієї людини була спростована і польським МЗС, і президентом Польщі, і її коригували навіть відомстві самого прем'єр-міністра, що є контракти, які будуть виконувати. Оце дуже важливо. Польща не може відмовитись від своїх зобов'язань. По-друге, Польща має діяти солідарно в рамках Євросоюзу і НАТО. І вони це теж розуміють. Тому зараз панує, на жаль, емоція виборів. І от емоція того
протистояння, цих взаємних звинувачень, яка виникла от за останні дні. Зараз це треба просто закрити і заспокоїтись. Да, по зброї, я думаю, що я не тільки Польща, до речі. От я прочитав сьогодні інформацію по Чехії. Чехія нам готова і далі допомагати. Але вони, ну, невеличка країна, вони вичерпали майже всі свої запаси там по зброї, ну, те, що можуть нам надати. Там балтійські країни, от, ну, вони лідери взагалі з точки зору там обсягів своїх країн, своїх воєнних ресурсів, віддали все, що нам можна. Тому в даному випадку можлива ситуація на перспективу, коли через от такі країни, як країни Балтії, Польща, там інші країни Східної Європи, нам можуть передавати зброю третіх країн. Оце можливо. Я це не виключаю. Але власні ресурси, да, значною мірою вичерпані. Крім того, ну, очевидно, поляки зараз самі озброюються. І це ще й специфічна, я б сказав, така піар-стратегія нинішнього уряду Польщі перед виборами, зокрема. Вони демонструють, да, є російська загроза, ми не можемо покладатися тільки на Україну, враховуючи їх специфічну позицію ще до України зараз. Да, тому от треба озброюватись, створювати, як вони кажуть, найбільш потужну армію в Європі. Ну, це, скоріше, така піар-мета, але це теж є. Знов-таки, тут є домінування певних егоїстичних інтересів. Ну, нічого з цим не поробиш. Я раджу до цього ставитись спокійно. І я думаю, що через певний час вони самі зрозуміють, що так чи інакше нормальну партнерську взаємодію з Україною треба відновляти. Це в їх інтересах, і в наших також, але і в їх інтересах. Тому розуміння власних об'єктивних національних інтересів, воно візьме гору. Але, да, значною мірою їх військові ресурси, вони вичерпані, а далі вони хочуть працювати на посилення власного оборонного потенціалу. Вже 30 вересня відбудуться парламентські вибори ще й в Словаччині, і зараз от є ризик того, що до влади може повернутися колишній прем'єр-міністр цієї країни Роберт Фіц, якого в ЄС називають другим Віктором Орбаном. От на вашу думку, як вважаєте, чи втратимо ми підтримку Словаччини, чи знову ж таки тут мова йде про персоналію, а не позицію всієї країни? Так, я думаю, що тут треба враховувати, це позиція персоналі, специфічна людина, да, є позиція окремих політичних сил в Словаччині. На жаль, от я на це зверну увагу, тому що у нас про це мало знають. Ну, особливо зараз, там всі звертають увагу на це емоційне протистояння там в риториці з деякими польськими політиками, на їх висловлення. Але, як це не парадоксально, це якийсь специфічний феномен. Я думаю, тут треба запитувати фахівців по Словаччині, чому так сталося. Але найбільші проросійські настрої, не антиукраїнські, а от скоріше проросійські настрої, такі, я б сказав, посткомуністичні настрої, вони саме в Словаччині. І от саме це обумовлює і певний розклад політичних сил зараз напередодні виборів. Хоча от цей колишній прем'єр, про якого ви згадували, дійсно його називають багато хто таким словацьким Орбаном, він же пішов від влади внаслідок величезного корупційного скандалу, навіть кримінального скандалу, коли люди з тодішнього уряду, з тодішньої влади були задіяні, ну, просто в вбивстві опозиційних журналістів і людей, які були в опозиції. Пішов від влади, але от зараз може повернутися. Таке, на жаль, буває. Але з високою вірогідністю в Словаччині буде коаліційний уряд. Тому формальна от партія колишнього прем'єра, вона може перемогти, бути на першому місці, але самостійно вони уряд створити не зможуть. Тому багато що залежатиме від структури майбутнього коаліційного уряду в Словаччині. Якщо це буде коаліційний уряд, вони будуть узгоджувати позицію. Не буде лише прем'єр-міністр визначати, якою буде політика цього уряду. Враховуючи, що і Європейський Союз буде впливати. От навіть на Орбана впливають. І той же Орбан змушений був погоджуватись, не завжди, не відразу, а змушений був погоджуватись практично на всі пакети санкцій проти Росії і на пакети підтримки України. Точно також буде з Словаччиною. Тому я не перебільшую ризики того, що може статися в разі повернення до влади, можливо, скоріше за все в складі коаліції, а можливо цього і не відбудеться, от цих проросійських сил, ну таких умовно
проросійських сил, тому що вони скоріше такі, я б сказав, популістично-егоїстичні політичні сили, які діють в суто егоїстичних інтересах, як вони їх розуміють, інтересах своєї країни, і які зневажають в широкому контексті інтересами безпеки Європи і врешті-решті безпеки власної країни. Таке є, на жаль. Ми це бачимо по деяких країнах і урядах, навіть в Європейському Союзі. Це не сильно проявляється, але це є. Тому я поки відносно спокійно до цього ставлюся. Я думаю, що ситуація не зміниться кардинально, що не з'явиться саме нового Орбана, тому що уряд Орбана, він має однопартійну більшість, і він, на жаль, створив такий політичний режим, який контролює політичну систему Угорщини. В Словаччині буде коаліційний уряд. І це певною мірою зменшить ризики від повернення до влади колишнього прем'єр-міністра. Пане Володимире, я вам дякую за, як завжди, змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую, до побачення. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Володимир Фесенко. Друзі, буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!